канал, найбув Светлук. Вже дякую, хто підписався. У мене вже 365 підписчиків, що дивляться. Вам всім дякую. І хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки. От, як бачите, от мій канал Webboots Weblog, і от тут двоє екран живе просто відео, як виглядають моєго біблі-ботворда. А сьогодні, як бачите, я вже у них. Відчуття.